Параграф 29. Повітря, суміш газів. З чого складається повітря? Ви вже знаєте, що повітря є повсюди, довкола нас, хоча ми його і не бачимо, воно заповнює всі порожнини, щелини і проміжки на поверхні і під землею. Розчинене повітря є й у воді, тому у водоймах можуть жити риби, які, як і більшість організмів, дихають киснем. Воно огортає всю нашу планету. Повітря не розсіюється в космічному просторі, тому що його утримує земне тяжіння. Воно обертається разом із Землею як єдине ціле. Вам уже відомо, що повітря це суміш газів. У його складі найбільше азоту 3 четвертих і кисню трохи менше, 1 четверта, інших газів дуже мало. Кожний із газів має велике значення для життя на землі. Кисень необхідний усьому живому для дихання. З вуглекислого газу, який у невеликій кількості є в повітрі та води, зелені рослини на світлі утворюють органічні речовини та кисень. Вуглекислий газ називають утеплювачем. Він має здатність пропускати сонячні промені до землі, а її тепло затримувати. У повітрі також міститься водяна пара. Є в ньому різні тверді домішки: пил, попіл від лісових пожеж і вулканічних вивержень, кристалики льоду і морської солі. Сажа. Наприклад, над пустелями в повітрі багато пилу, над океанами кристалики в солі, над великими містами сажі. Повітря це суміш газів, основні з яких азот і кисень. У невеликій кількості в повітрі є вуглекислий газ, водяна пара та тверді домішки, пил, попіл, сажа. Властивості повітря. Ви вже знаєте, що повітря безбарне і прозоре. Дослідимо властивості повітря. Дослід перший візьмемо порожню пластмасову пляшку з під води, закриємо її щільно пробкою і натиснемо на неї з боків. Помітно стиснути пляшку не вдається, це тому, що вона не порожня, як здавалося, а заповнена повітрям. Через пробку воно не може поширитися назовні. Відкриємо пробку і повторимо стиснення. Це вдається зробити без особливих зусиль. Дослід другий: на запалену свічку спрямуємо отвір відкритої порожньої пластмасової пляшки і натиснемо на неї з боків. Побачимо, як полум'я заколивалося, хоча ми до свічки не торкалися. На нього подіяло повітря, витиснене з пляшки. Так ми перевірили, що повітря справді, як і будь-яка речовина в газуватому агрегатному стані заповнює посудину та легко поширюється за її межі. Дослід третій. Одну пластмасову пляшку, наповнену водою, а другу порожню щільно закриємо пробками і покладемо у миску з водою. Будемо спостерігати, як пляшка з водою швидко опуститься на дно, тоді як порожня плаватиме на поверхні. Це доводить, що повітря легке. Ви також знаєте, що повітря можна стискати і що воно пружне. Пригадайте, як гумовий м'яч заповнений стиснутим повітрям, відскакує від підлоги. Також вам відомо, що повітря погано проводить тепло. Ця його властивість дає змогу вберегти землю від надмірного нагрівання сонячними променями та охолодження.